Вітаю всіх. Мене звати Андрій Чумак, я керівник з розвитку фонду підтримки реформ в Україні. І у нас виникла чудова ідея створити подкасти про складні реформи, які реалізує фонд, але простими словами. І сьогодні з нами перший наш подкаст це проект 100, керівник проекту Олег Блінов, експерт фонду, а також експерт Офісу підтримки змін Міноборони. Вітаю, Олеже. Вітаю, Андрію. Закупівлі. Це, напевно, найболючіша тема в країні під час повномасштабної війни. Але сьогодні я хочу проговорити саме про ваш проект 100. Розкажіть, будь ласка, простими словами для звичайних слухачів, що це і в чому його суть? Проект 100 – це навчання, перше вітаю. Проект 100 – це навчання військових закупівельників, вже зараз сил оборони. Раніше це були лише військові закупівельники Збройних сил. І це навчання, як правильно, швидко, ефективно розпоряджатися бюджетами, які є в тебе в військовій частині, і навіть якщо в тебе їх немає, то як тобі їх знайти, ці бюджети. Ми займаємося цим. Це достатньо довгий проект. Таке навчання триває зазвичай 6 місяців. Його велика перевага те, що воно повністю 100% онлайн. І всі військові частини, військові закупівельники, вони без відриву від служби. Тобто вони там на нулі, в ППД, десь там на Західній Україні, Центральній Україні, в Одесі, Куп'янську, вони можуть вчитись, бути онлайн. Важливо, щоб тільки був інтернет, був там ноутбук або телефон навіть хоча б. Так. І проект 100 – це вже не тільки якби оце навчання, яке в нас є 6-місячне. Проект 100 – це вже ціла екосистема. Екосистема, тому що в нас проект 100 є розроблений онлайн-курс, який в нас пройшло вже більше 4 тисяч людей на платформі Prometheus і Армія Плюс. Проект 100 – це веб-портал, де військові закупівельники будь-яких сил оборони можуть зайти і знайти якісь зразки документів, проекти договорів, проекти наказів, розпорядчих рішень і так далі, які можуть знайти всю нормативку, яка їм необхідна. Проект 100 – це короткий інтенсив тижневий в університеті оборони, куди ти можеш прийти і просто максимально дозовано отримати інформацію про оборонні закупівлі. І якщо для тебе це супер важливо, то ти можеш цю можливість використати і за тиждень отримати дуже багато всього. Ну і проект 100 – це навчання наше, це якби ядро проекту, це от 6-місячне навчання уповноважених осіб, де ми крок за кроком разом з цими уповноваженими особами в межах їхньої роботи вчимо їх, як вчиняти в тих чи інших ситуаціях, якою нормативкою користуватися, які внутрішні документи в них повинні бути, аби ті кошти, які падають на рахунки їхніх військових частин, або вони самостійно залучають ці кошти, вони використовували з максимальною ефективністю, щоб там кожна одна використана гривня дорівнювала якомусь одному поінту ефективності, а не кошти використані, з чим ми стикалися до проекту 100, що кошти використані, а потреба не закрита. Тобто купили щось не те, купили запізно, не туди привезли, не тої якості. Кошти використані, потреба залишається, і якби тут про ефективність важко говорити. Класно, всі теми подкасту розказали, всі мої запитання одразу відповіли одним реченням, але давайте повернемось трошки з витоків. Я то готувався до цього відео, да? І розкажіть, а взагалі, як виникла ця ідея? Бо наскільки я знаю, раніше закупівлі, і чому я сказав, це була біль, бо раніше закупівлі це там було централізовано, це важко, це купа там погоджень, департаменти, візування. От я так розумію, війна, на жаль, повномасштабна створила свої виклики. Як ви прийшли до децентралізації закупівель? Як ми прийшли як держава, чи як я прийшов як закупівельник? Ну, взагалі, давайте так, звідки взагалі ідея така Окей. Давайте. проєкту? Тут, мабуть, треба трошки власної історії. Власної історії для того, щоб пояснити, як воно все сталося. У мене до служби в Збройних силах було 9 років цивільного
досвіду, ну, як цивільного, знову ж таки, в державній сфері досвіду в закупівлях і в громадському секторі. Тобто я був як і замовником там зсередини, потім я вже в громадському секторі допомагав людям, тому що це ж в нас біль з закупівлями, вона ж не з'явилася в 22-му році. Вона в нас з 14-го, з 10-го паперові тендери і так далі. І тільки коли система Прозоро з'явилася, ця система вона почала якби вирівнюватися і показувати ефективність, що кошти в державі можна використовувати максимально ефективно. Я добровільно мобілізувався у 22-му році, і я насправді думав, що воно все влаштоване в військовій частині трохи по-іншому, ніж коли я туди потрапив. У мене був досвід до Збройних сил 4,5 роки внутрішнього аудиту в ДСНС. Для мене дуже важливо було розуміти структуру. І коли я попав в Збройні сили, то я побачив, що такої посади, як уповноважена особа з закупівель, її, в принципі, не існує. Тобто немає такої посади в Збройних силах і не існувала в 2022 році, як уповноважена особа. Зараз вона є, тоді не існувало. Тут, щоб я просто нікого не заплутав. Але по інших силах оборони, наприклад, по ДПСУ, МВС, навіть ДССТ, це структура підпорядкована Міністерству оборони, в них ці посади були введені. 18-й рік, 19-й, тобто відбувалася реформа закупівель, і структури, розуміючи, що в них є закупівлі внутрішні, вводили цю посаду. В Збройних силах України з одного боку не було так багато закупівель, і, відповідно, окрему посаду вводити теж не було змісту. Ну, але після 22-го року, коли військових частин з'явилися бюджети 40, 50, 100 мільйонів, а за минулий рік, за офіційними даними, це 183 мільярди військові частини, тільки Збройних сил України використали, ну, то виникає дуже багато питань, як це було організовано. Тобто ми не можемо, людина, яка не займає посаду, щоб використовувала такі кошти. Але повернемося назад, 22-й рік. Я бачив, що в мене в військовій частині не працює ця система від слова взагалі. І я не знаю, чи це якась, можливо, дурість з мого боку була, тому що люди на мене дивилися, типу, з глибоким здивуванням. Навіщо тобі це брати на себе, якщо за це там не доплачують, там, не знаю, ти не отримуєш жодних бонусів, ти ще більше витрачаєш свого часу. Мені було цікаво, я знав, як це зробити. І я ж мобілізовувався не для того, щоб там папери з купу на купу перекладати, а для того, щоб щось зробити. І, відповідно, я в себе в військовій частині, я не можу сказати, що я це сам зробив. Тобто це всі частини військові, це команди. Мені пощастило з командою, пощастило з командиром, з тими людьми, які оточували. І ми змогли збудувати ефективну систему за 22-23 рік без посади. Тобто в мене посади не було, навіть коли я пішов з військової частини. На той момент ще посади в військових частинах не було. Це таке проблемне питання. Я думаю, що, можливо, ми його трохи пізніше проговоримо. І в 23-му році якраз з'явилася ідея, я не знав, що існує Офіс підтримки змін, і я не знав, що існує проєкт реформ оборонних закупівель. Я не знав про ці організації. Фонд підтримки реформ, теж я про них не чув. Але я в себе в військовій частині це робив, і десь там, знаєте, як це працює сарафанне радіо. Хтось дізнався про мене, я дізнався про когось, ми почали говорити, і представниками цих двох організацій вони запропонували, кажуть, у нас є така ідея, давайте ми зробимо пілотний проєкт. Візьмемо там 5 військових частин і спробуємо їх консультувати і подивимося, чи зміниться щось в їхній роботі, чи все залишиться так, як є. Ми взяли цих 5 військових частин, я там вдень робив свою роботу, по вечорах працював з цими військовими частинами, інколи вдень їх консультував, тобто ми ж розуміємо, що там 10 годин ти не працюєш, все одно десь там п'єш каву, чай, можеш комусь щось відписати, підказати. В такому форматі ми працювали, тобто не було якоїсь напрацьованої стратегії, але вона напрацьовувалася якраз в процесі з цими військовими частинами. І за 4 місяці ми побачили, що вони почали проводити деякі конкурентні закупівлі, тому що до того вони не проводили. Ми побачили, що в них трошки змінився підхід загалом до закупівель, і навіть в їхнього командування частково змінився підхід до закупівель, тому що воно побачило, що це не просто факультатив, а це ефективний інструмент для командира забезпечувати свої підрозділи, не бути залежним від центру,
Тобто ти сам на місці, ти все одно виконуєш накази, які тобі централізовано надходять, але ти можеш організувати, забезпечити своїх людей, а не чекати там рік часу, поки тобі форму привезуть, чи якісь дрони, чи щось інше. Відповідно, ми побачили цей прогрес, і виникла інша ідея. Давайте ми запустимо великий проєкт на 100 військових частин і 100 військових закупівельників. Це було дуже важко, тому що планка була піднята дуже високо, людей не було дуже багато. В нас в команді, ми коли запускали, в нас було всього 13 людей, з них 8 менторів, які безпосередньо працювали з військовими частинами, і 5 людей, які організовували всі інші. Ну, насправді там було що організовувати, і ми цих менторів, звичайно, підтримували, координували їхню роботу, але організовувати лекції, проводити їх, відслідковувати, як все відбувається. Активні учасники, неактивні. Ми дуже цінуємо по досі ті сертифікати, які ми видаємо після навчання. І якщо б ми просто взяли 100 військових частин і випустили 100 військових частин, то я не вважаю, що це ефективно. Ми взяли 100 військових частин, випустили 96 військових частин, яких ми навчили, і інших 4 ми відсортували, сказали, що, друзі, ми не бачили прогрес взагалі по вашій роботі, ми не бачили, що ви навчались, але цих 96 військових частин ми от прям вважаємо, що це дуже круті люди. Я не знаю, в кого конкретно народилася ця ідея, але мені виглядає, що це було якісь обговорення, були люди зі сторони обох організацій. Настав час. Так. Ну, от ми це обговорювали, і хтось сказав, а було би прикольно. І після того ми почали це якби реалізовувати. Це квітень 24-го року ми запустились. Ідея ми активно розвивати почали в січні-лютому, потім шукати людей, підбирати персонал, і в квітні ми стартанули. Ну, я знаю, що як мені там з легенд розказували, да, це ж як завжди, що там на одному із форумів закупівельників вона була там перший раз озвучена ця ідея, що треба щось таке зробити. Але всі кажуть точно, що там ви 100% були дотичні до проєкту. 100%, так. Але найважливіше це візьми і зроби. Так, ні, звичайно. Хочу трошки зараз саме задати питання для слухачів, особливо там військовослужбовців, чи хто там планує доєднатися до лав Сил оборони. Закупівельник, да, який проходить ваше навчання. Я думаю, ви точно знаєте, наскільки там, можливо, ви там, якщо це не секретна інформація, там цей логістичний ланцюжок спрощується, якщо людина пройшла ваше навчання, почала працювати закупівельником, чи такого закупівельника, створили таку посаду при військовій частині, да? Ви якось вимірювали, бо війна – це завжди, як правило, гроші і час, да? Ви якось вимірювали, наскільки пришвидшується саме цей логістичний ланцюжок? Можливо, на там будь-не якихось Давайте ми закупівлях. вимірювали, але в нас немає можливості виміряти це безпосередньо в військовій частині. У нас є можливість виміряти це, наприклад, в об'ємах коштів, в кількості закупівель. І військові частини, які проходили наше навчання, ми робили дослідження тільки системи Прозоро, тобто те, що ми можемо побачити, і якби поміряти і довести свої слова. Це ті закупівлі конкурентні, які військові частини проводили через цю систему. І ми бачили, що військові частини, які закінчили проект 100, використовують на 40% більше бюджету, ніж військові частини, які проект 100 не завершували. Тобто це може говорити про те, що вони купують на 40% більше, там приблизно не буду говорити, але якщо вони купують більше, це означає, що вони застосовують інші процедури. Тобто тут не від швидкості залежить. Процедури чітко лімітовані законодавством, і ти повинен дотримуватись цих рамок, які є, саме цивільних. Але ти можеш вибирати такі типи закупівель, які є швидшими, які є повільнішими. Є, наприклад, відкриті торги з особливостями, це там максимально складний, максимально довгий процес. І законодавство зараз нам дозволяє обирати, наприклад, між відкритими торгами, спрощеними закупівлями і запитами цінових пропозицій. Запити цінових пропозицій – це 7 днів, грубо, спрощені закупівлі – це 14 днів, грубо, і відкриті торги – це там 21 день. І ми бачимо
по багатьох військових частинах, що вони проводять відкриті торги. І коли ми до них приходимо, питаємося, а чому ви їх проводите? Вони кажуть, так завжди робили. Нас так навчили. Да. Та, ми більше нічого не вміємо робити, тільки ці відкриті торги, ми будь-що можемо купляти. Але можна витратити в 4 рази менше часу, піти на Прозоро Маркет, за 7 днів мати укладений договір і виконану угоду. Плюс змінюється законодавство. Якщо ви завжди так робили і не заглядаєте в закон чи в постанови, закон окей, туди змін майже не було внесено, але постанови міняються 47 разів. Я не хочу знову ж таки брехати, але в 1178 цивільну постанову, там вже точно більше 30 разів вносилися зміни. 1275 там більше 12 разів. 2 зміни взагалі ми вносили туди, тому що була певна ситуація. Тому, а загалом по уповноважених особах, які потрапляють в військові частини, тут теж треба розуміти обставини. Коли це ДПСУ, МВС, НГУ, коли це сталі структури, коли в них є вертикалі управління, і коли вони беруть людину кудись, то в них є певні вимоги і критерії до цієї людини. У військових частинах, на жаль, попри масштабування і через відсутність цієї вертикалі інституційності, військових закупівельників призначали Просто. там маєш освіту економічну, юридичну, маєш. Супер, будеш займатися закупівлею. Каже, так я машини продавав в Одесі, там, на об'їзній дорозі. Він каже, розберешся. Там все в законі написано. Розберешся. І ми пробуємо пояснити, що за 6 місяців ми, коли з людьми системно працюємо, 2 на тиждень у нас лекції практичні, ми з ними там консультуємо їх нон-стоп, і за 6 місяців це недостатньо часу, щоб їм пояснити, розібратися з ментором. А тут тобі кажуть, розберешся. І ці люди, коли потрапляють в таку ситуацію, вони починають шукати якесь коло, за що вхопитись, до кого подзвонити, з ким проконсультуватись. І от наш проект «Стол» у 2024 році, я думаю, що був таким рятівним колом для цих перших 100 військових частин, тому що дуже багато навіть топових бригад, які є в Україні, вони все одно відправили своїх закупівельників для того, щоб розібратися в якихось нюансах. Тому що рано чи пізно війна закінчиться. І до вас прийдуть з аудитом або з перевіркою. І багато є таких речей, за які по голові не погладять. І це може закінчитись не тільки адміністративною відповідальністю, але й кримінальною відповідальністю, і поверненням коштів назад в бюджет. Тому тут треба... І нас вже не 22-й рік на вулиці. І вже зараз ставити, плюс це дуже великі кошти. 183 мільярди – це тільки військові частини. Економія. Дивіться, дуже слизький показник. Чому? Тому що ти можеш визначити, коли ти там йдеш в магазин, і ручка. Ручка коштує 10 гривень. А ти перед оголошенням вартості думаєш, накину ліпше 30% зверху, хай вона буде 13 і там, для заманки інших учасників. І ти накидаєш ще 30% зверху, хоча ти розумієш, що ринкова вартість 10, плюс ще хтось тобі зробить знижку, ти можеш купити за 8. І там до цього постачальника приходять, торгуються на цій закупівлі, і виходить, що в нього там ціна опускається до 10, 9, не завжди до 8. І виходить, що в нього велика економія. А ти, розуміючи ринкову вартість, правильно її визначивши, ставиш зразу очікувану вартість 10 гривень, і в тебе ціна опускається там до 8, прям до мінімуму, до мінімальної маржі постачальника. І ти купляєш цією мінімальною маржою. І в тебе економія тільки 20%. Це, максимально грубо я зараз описав, але невміння визначати очікувану вартість призводить до того, що в людей там космічні економії на закупівлях. Тому що постачальники, коли заходять, дивляться, якщо він один, то йому все підходить. Він по цій ціні зразу тобі по очікуваній вартості і постачає. Навіщо йому спускати донизу свою ціну? Ти в мінусі. Якщо їх заходить кілька, то вони розуміють, що їм прям є куди знижувати ціни, і вони торгуються, але це не той варіант, коли в тебе максимально конкурентні твої закупівлі. Для того, щоб вони в тебе такими були, тобі треба працювати з ринком. Треба, щоб постачальники знали, що якщо вони зайдуть до тебе, там ніхто не буде просити відкатів, ніхто не буде просити якихось заміни товарів, ніхто не буде мучити тебе якимись договорами, іншими нюансами. Договір, гроші, товар роз'їхались. Гарантія на товар і так далі. Тобто це швидка професійна робота, і коли постачальники знають, що ти такий,
ну, вони до тебе чергою стоять, тому що вони можуть оптом продати велику кількість товару, вони знають, що з тобою зручно працювати, що не буде ніяких зайвих запитань. Якщо будуть якісь нюанси, ти все одно там доб'єш цей контракт і його зі свого боку грамотно виконаєш, і ну, не буде ніяких, як в нас кажуть, тупняків. Інша ситуація, коли це непрофесійний чувак, він завищує ціну, постачальник ніби заходить, ніби хоче виграти, а потім починаються якісь незрозумілі історії, він, типу, з кращою ціною, з кращою пропозицією програє, його відхиляють, і він, типу, на наступний раз він не дивиться на такого замовника, бо йому не цікаво. Він розуміє, що виграє хтось свій потенційно. Якщо навіть не свій, то потім при підписанні договору, при постачанні товару почнуть вилазити якісь нюанси, що там в технічному завданні один товар був, ти це все зробив добре, привозиш, вони кажуть, нам таке не підходить. Вони будуть скасовувати цю закупівлю, переоголошувати. Ну, типу, великим гравцям на ринку взагалі не цікаво в таке бавитись. Дрібному, середньому бізнесу, ну, теж не цікаво, але доводиться, бо ну, багато все-таки замовників є не таких професійних. І, відповідно, про економію це слизький показник. В першому наборі в проєкті 100 він в нас був все одно навіть вищий, ніж в інших сил оборони. Зараз він ну, дуже по-різному. Тобто в людей дуже різні цикли закупівель, і казати, що взагалі спиратись на цей показник, нам навіть наш аналітик, який робить аналітику, я його постійно прошу, дай мені економію. Люди хочуть бачити там мільйони гривень. Він каже, Олеже, ну зрозумій, ну він нерелевантний. Типу, ми покажемо цю цифру, але якщо копнути глибше, ну все дуже відносно. Це треба кожну закупівлю брати, індивідуально розглядати. Це ніхто не буде тратити на це час і ніхто не буде дивитись. Типу, ну хочеш цифру, я тобі дам ці показники, але ну це знову ж таки. Але оперативність. Оперативність – це прям супер важливо. Тому ми насправді фокусуємося на інших показниках. Ми фокусуємося на таких показниках, як конкурентність, тому що і воно прямо залежить воно прямо впливає на економію. Чим вища конкурентність, тим більше економія. Так само конкурентність позитивно впливає на швидкість проведення закупівель. Тобто, якщо тебе навіть щось не вдалося, ти переоголошуєш, до тебе приходять інші постачальники. І це довгострокова перспектива, коли ти працюєш з ринком, вони знають тебе, ти знаєш їх, і ти з ними працюєш вдовго. Інша історія, коли це там замовник, якого постійно змінюється уповноважена особа, тут вони добре проводять, тут вони не добре проводять, тому конкурентність – це важливий показник для нас. Аналогічно важливий показник, який показує професійність закупівельника, це успішність. Наприклад, якщо в тебе 50% закупівель неуспішні, це означає, що є помилки як з твого боку, так і зі сторони учасника. І всі ці ситуації я в першу чергу завжди звинувачую повноважену особу, замовника, тому що він має допрацювати ці питання. Він має це розібратись. Він має тримати руку на пульсі, він має тримати контакт з тим постачальником і там за вухо його провести. Якщо ти даєш 24 години, то поінформуй його. Тому що там є нюанси, що в тебе тільки 24 години чи 48 годин на виправлення помилок, а там постачальник, не знаю, в нього субота-неділя була, він не побачив. Ну, тобто це треба теж якось комунікувати, якось працювати з цим постачальником, якось повністю тримати цю закупівлю під контролем, аби вона успішно стартувала, успішно була проведена і успішно була завершена. Бо якщо в тебе буде помилка ще на етапі оголошення закупівлі, то найімовірніше на наступних етапах воно розвалиться. І якщо ти профі, то ти це скасуєш на початку. Якщо ти профі, то ти не допустиш цієї помилки, ти уважно вичитаєш цю документацію ще на початку. Відповідно, відсоток неуспішних закупівель в тебе буде менший. Ми приймаємо в себе, що 25% неуспішних закупівель – це нормально. Менше 25% – це вже якби не менше 25%, а верніше більше 25% неуспішних закупівель – це не дуже добре, але треба якби намагатися досягнути 25 і вище – це гарний показник. Середній по всіх учасниках 4 наборів проєкту 172,5%. По інших силах оборони я, знову ж таки, не буду називати, хто конкретно, але є такі окремі сили оборони, в яких показник успішності там 52, 60. Тобто, і ми розуміємо, що це не про одну закупівлю, це в розрізі великої кількості закупівель. Відповідно, кожен відсоток – це там десятки закупівель, на яких люди, як закупівельники, витратили час, держава їм за цей час платила, але закупівлі були неефективними. Тобто це були витрачені кошти, людський час, які не закінчилися абсолютно нічим.
25% допустимо. Чому? Тому що є постійно зміна номенклатури товарів, є зміна потреб під час ведення бойових дій, є помилки, тому що хто не працює, той не помиляється. І ми це теж говоримо. Але коли їх є надміру багато, коли ти там системно помиляєшся і в тебе цей відсоток неуспішних закупівель залишається на якомусь постійному рівні, значить ти нічого не змінюєш і ти не засвоїш ніяких уроків. Це людський фактор. Абсолютно. Знаю точно, 4 набори були, 5-й вже відкрили ви. Да? Ви зараз набираєте активно людей на навчання. Скільки це всього вже в нас професійних закупівельників? Які у вас плани на 5-й набір? І, можливо, трохи про ком'юніті. Чи підтримують зв'язки, чи допомагають один одного саме ваші випускники? Як це відбувається саме на практиці? Давайте спробуємо не забути перше питання. З Ну, я нього тоді почнемо. повторю, Так, да. нагадаєте. Стосовно наборів, стосовно сертифікованих випускників, в нас вже є їх 245. Тобто це 4 набори, там різна кількість людей було. Перший набір, коли закінчився, ми перехрестились, бо це було прям оверво складно. Потім були трошки менші набори, і зараз ми 5-й набір, ми вже закрили набір, нас подалося в 3 людини на місце. Тобто, як такий нормальний відбір в якийсь вуз. Я не можу сказати, що ми це питання якось теж не проштовхували, там не підсвічували зі свого боку. Звичайно, що ми це робили. Ми розуміємо, що нам потрібні люди зовсім без досвіду, тому що з ними працювати нам найлегше, їх є найпростіше чому навчити. Людей з досвідом нам теж є якісь нюанси, на які варто звернути увагу, які підсвітити. І в нас теж був такий досвід, коли в нас там потрапляли суперпрофі з людьми, які там ніколи не були в закупівлях. І насправді, коли ти знаходишся в середовищі, ти там, як англомовному середовищі, всі говорять англійською, ти 2 тижні нічого не розумієш, що відбувається, але за тих 2 тижні в тебе там відбувається різкий стрибок. Так само і тут. Ти там знаходишся якийсь певний час в середовищі, не розумієш, що відбувається, але завдяки тому, що є людина, до якої ти можеш прийти, вона потихеньку тебе витягує на якийсь рівень, ти починаєш розуміти терміни, законодавство і так далі. Ну, але це знову ж таки багато в чому самоосвіта і саморозвиток. Бо там кожен раз телефонувати і ставити одні й ті самі питання, це якби точно не вітається такі речі. Стосовно ком'юніті, воно вже дуже велике. Важливо теж розуміти, що в нас, крім людей, яких ми беремо вчити, ми ще й беремо слухачів. І наша політика така, що ми намагаємося надати допомогу всім, хто до нас звертається. Тобто ми учасників, коли беремо, то ми їх там прям вчимо з нуля. Слухачів ми можемо консультувати, вони можуть приходити на лекції, чи ти читаєш лекцію для 10 людей, чи для 100 людей, нема різниці. Відповідно, консультування, воно трошки забирає часу, і ми там дуже багато людей одночасно консультувати не можемо, але все одно до сьогодні ми брали і консультуємо всіх. Жоден закупівельник, який до нас не подзвонив, ми йому там не сказали, я не можу, чи там ми не знаємо, ми не підкажемо. І дзвінки з ними робимо, і там ж різні ситуації бувають, коли там командир бачить якось по-своєму, і ми робили дзвінок на 3 і комунікували з командиром. І ця ком'юніті, вона вже зараз живе своїм життям, тобто в нас є там чат, флудилка ми його називаємо, там дуже багато людей, і люди ставлять просто різного рівня запитання. Але воно допомагає знайти якісь документи, знайти якісь матеріали. Там, коли приходить хтось новенький, його там можуть поклювати спочатку, але нормально, не страшно, якщо він там якісь дурниці пише. Важливо, що в нас в цих чатах є наші всі ментори, і коли хтось комусь починає радити якийсь не дуже коректно, то наші ментори, звичайно, там звертають на це увагу. Модерують, так. Ну, це нормально. Коли люди мають якесь бачення, вони якось це от їм в голові це заклали, що це повинно бути так, а воно насправді не до кінця правильно, то включаються ментори і коригують ці речі. І для того вони, в принципі, в цих чатах і є. Для того, щоб не тільки підказувати, але дивитися, щоб одні одним підказували коректно. Є люди, які закінчили наш курс і, наприклад, створили відділи закупівель з нуля, які ці відділи закупівель вже зараз очолюють. І найцікавіше, що ці відділи закупівель в бригадах з проекту «Лінія дронів». І там бюджети, вони просто космічний космос.
і ці люди за там 1,5-2 роки стали профі. Вони, правда, з 8 до 9 до 10, там був час тільки на сон. Але результати просто мега круті. І ми відслідковуємо цих людей. Тобто ми з кожного набору намагаємося собі підсвічувати якихось профі класних людей, коли в нас з'являється запит. Тому що ми ж працюємо і з командуваннями, і з військовими частинами. І коли з'являється запит на закупівельника, і хтось хоче перейти з одного підрозділу в інший підрозділ, чи хтось засидівся, чи комусь не цікаво в своєму підрозділі, таке теж трапляється. Або коли ми бачимо, що от, як в випадку з цим чоловіком, він там був в одній бригаді, і йому стало просто вже нудно, і була можливість зараз підсилити іншу бригаду з великими бюджетами, створити, яка там робить тотальний русаріс на фронті. Він перейшов і зміг це організувати. Відповідно, навчання на проєкті 100, я це кажу теж нашим учасникам, що це, звичайно, можливості. Коли ви маєте сертифікат, коли ви класний закупівельник і про вас знають, то вас хтось кудись може теж запросити на якусь посаду. І це найцікавіше, що це добровільно. Не тобі прийшов наказ на переведення, а що це добровільна історія. Командири до цього ставляться По-різному. не по-різному, вони ставляться до цього негативно. Коли в тебе в гаражі, як казав один хороший мій знайомий, якщо в тебе в гаражі стоїть Феррарі, наш тобі його з того гаража випускати? Хай собі там далі стоїть. От наші закупівельники, випускники з сертифікатами – це Феррарі. І кожен командир частини дуже добре знає, що це Феррарі стоїть в них в гаражі. І якщо вони його звідти випустять, то там буде порожнє паркомісце, яке ти не заповниш іншим Феррарі. І я можу говорити по собі. Командир півроку не відпускав мене, і я його розумію. І на його місці я, мабуть, зробив би так само. Але потім вдалося підготувати людину замість себе. Короткий, правда, термін був, я її ще підтримував після цього, коли вийшов з частини, і ще десь. І ми її потім взяли на проект 100, щоб навчати. І я її після проекту 100 все одно підтримував, і ми періодично зідзвонюємося, але там все гаразд. Тобто там є закупівельник, закупівельниця на місці, яка цим питанням займається. Відповідно, переведення закупівельників з підрозділу в підрозділ – це прям дуже болюче питання, але за цих людей там готові боротися. Це відверто. Ну і ком'юніті, дуже різні люди. Ми знаємо, що це військова частина, це зріз суспільства. Є прям дуже, дуже різні люди. Є люди з бізнесу, з громадського сектору, з державної служби. І те, що ви казали про те, коли людина попадає в військову частину. До речі, ті, хто був на державній службі, їм не страшно мобілізовуватись, тому що вони розуміють, як влаштована система. Ніхто це публічно не комунікує. Всі думають, що ти от попадаєш в військову частину, тобі зразу дають автомат, на другий день автомат з бронежилетом і кажуть, отам. Всі пояснення, біжиш в ту сторону, там лягаєш в окоп і відстрілюєшся. Місяць до тебе ніхто не буде приходити, там візьми з собою батончики, щоб не померти з голоду. Воно трохи по-іншому працює. Але комунікації з людьми нема. Але це вже не про закупівлі. І я коли мобілізовувався, в мене теж не було страху. Я був старшим лейтенантом, мобілізувався, знову став молодшим, бо звання з ДСНС в Збройні Сили не переноситься. Так що я двічі був і молодшим лейтенантом, і старшим лейтенантом. І якось воно, якщо ти працюєш, якщо ти ефективний, то мені не виглядає, що ти взагалі можеш десь тебе можуть викинути, не знаю, за борт. Якщо ти ефективний в військовій частині, то тебе точно зацінять. Якщо ти, які варіанти? Стати ефективним, відповідно, можна пройти навчання на проєкті 100. Умовно кажучи, якщо ти ефективний закупівельник, ти будеш займатися тим, і тебе ніхто вже нікуди не захоче відпускати від себе. Це вже якщо ти прямо не хочеш брати участь в бойових діях, від слова зовсім, то ти можеш заходити, але треба ж теж дивитись. Не все так просто, що ти прийшов, кажеш, я закупівельник, я буду класно проводити закупівлі, і всі зразу тобі сказали, В мене в частині до мене недовіра була, місяців, певно, 6. Десь за 6 місяців командир побачив, що напрямок рухається, питань по ньому немає, прокуратура до нас не приїжджає, гроші тратяться, матеріали приїжджають, і ціни такі ніби як і не в магазинах, а ще дешевше, ніж як в магазинах. І він тоді почав розуміти, що є хтось, хто це колесо закрутив.
В військових частинах, якщо ви мобілізуєтесь, теж треба дивитися, які напрямки треба підсилювати. Закупівлі теж мені ніхто одразу не вірив і не сказав, от ти. Ну так, да, це сенситивна Та, така. те, що я там розповідав, що я закупівлями займався, це як. Не буду цей анекдот теж вам розказувати. Та, але це нікому не було цікаво. Типу, маєш папірці, перекладай. Але якщо бути впертим і бачити, що є слабкі частини, доносити, це ж командир теж не зразу це сприйняв. Ну, але це був 22-й рік, це були теж трохи інші обставини. Були інші задачі в нього і в нас. Зараз, Тоді та. було втримати просто країну, це зараз вже про Так, зараз це вже про якусь системність. Системність, да. Про проблематику може. Так, це прям дуже цікаво, бо це от про посади в військових частинах. Вони з'явилися тільки юридично в кінці 2024 року. Тобто, коли міністр сказав, що от нам би було непогано такі посади ввести, і всередині, весною, в кінці весни 2025 року, в нас перші посади почали з'являтися. У нас є їх зараз недостатньо, тільки в третині військових частин, трошки більше, ніж в третині військових частин, вони введені. Щоб ми розуміли, в силах оборони інших вони введені в кожній військовій частині мінімум по одній посаді. Тобто є військові частині, де не одна посада, а кілька таких посад. І в них це працює ще з 2020 року. Так, не було фінансування в Збройних силах України, але фінансування вже є 22-й, 23-й, 24-й, і в середині 25-го тільки ця посада вводиться. І досі цих посад недостатньо, і ніхто якусь активну роботу над обов'язковим введенням цих посад не веде. Тут з одного боку 183 мільярди висить, і з другого боку люди, які займаються закупівлями на, як це, навіть не парт-тайм, а як факультативно. Тому що військовослужбовці, які є в Збройних силах України, в тебе є головні задачі, в тебе є наряди, куди ти маєш ходити. І закупівлі це щось таке, от коли в тебе буде час, от тоді оцих там пару мільярдів чи там пару десятків мільйонів тоді витратиш. Ну, а від цих коштів залежить весь підрозділ, вся бригада. Ну, і якби, де пріоритети правильні. І в 22-му році, коли командири розібралися по окремих військових частинах і зрозуміли, що це серйозний ресурс, ці кошти, і що їх треба правильно використовувати, і краще закупівельника не відправляти в наряд, де він буде шлагбаумом відкривати цілий день, можна відправити когось іншого. Просто, якби великі гроші на кону, які можна витратити і забезпечити бойові підрозділи бригади. Вони швидко розвивались. І під кінець 22-го року там вже якби зароджувалися по своїй бригаді, можу сказати, що в мене там зародилася вже нормальна система, вже розуміли якісь взаємозв'язки, як працює. На початку 23-го року ми вже там планували собі щось, як ми будемо закуповувати впродовж року, як ми будемо залучати фінансування, хто це буде робити, скільки нам грошей треба. Тобто це вже була така якби серйозна організаційна структура всередині військової частини. І в 22-му році було так, прийшли гроші, там минуло кілька місяців витратили. Десь там прийшло багато грошей, теж минуло кілька місяців витратили. А були ж військові частини, куди гроші приходили, і вони взагалі не витрачались. І дуже великою, я дуже сподіваюся, що нашою заслугою в тому числі було те, що в середині 24-го року більшість командирів військових частин і закупівельників побороли страх витрачати кошти, які їм надходять. Як і державні, так і субвенції, які надходять з органів місцевого самоврядування. Це було прям величезною проблемою. Люди казали, ліпше з тим не зв'язуватись, ми зараз підемо до волонтерів, вони все нам куплять. І ти просто думаєш, так, ми і до волонтерів ходимо. Відповідальність брати. Звичайно. Але ми і до волонтерів ходили, і державний бюджет гроші брали, і з благодійними фондами працювали. І якби воно все їде, в тебе є якісь цілі, є якісь задачі, і тобі виділяють на це фінансування, бери і трать. Або в 23-му році дзвонили громади і казали, в нас є 300 тисяч, можна ми вам їх скинемо? Кажу, навіть 600, якщо маєте. Взагалі без проблем. І це вони не дзвонили там в грудні, коли кінець бюджетного року. Вони дзвонили в вересні, вони дзвонили в серпні, тоді, коли ми спокійно брали ті гроші і їх правильно використовували. Але це ж якби потрібно організувати всередині процеси і зрозуміти, що вам потрібно.
Це не від тебе одного залежить, що ти там думаєш, о, прийшло 300 тисяч, давайте ми купимо музичних інструментів, оркестру. Це ж треба походити, напружитись, але ну, по багатьох людях я, на жаль, бачу, що цього і мотивації нема цього робити. Я не кажу там про закупівельників, я кажу загалом, що якщо ти хочеш, щоб був результат, як це в бізнесі кажуть, між дупою і диваном долар не пролітає. Треба підняти її з дивану. І те саме в закупівлях. Якщо ти хочеш якогось результату, ну Під лежачий треба. камінь вода не тече. Нехай так буде, нехай так. Але треба порухатись. Треба піти, треба подзвонити, треба задовбати людей, треба там, не знаю, отримати навіть догану інколи від командира. Але в кінцевому результаті в тебе буде результат. Так, ключове, в принципі, в нас ключова Ми не ціль. мотивуємо нікого отримувати догани, Так. якщо що, від командира. Але ключова ціль нашого проєкту – це не навчання людей, не якісь процеси взагалі. А всі ці процеси, вони скеровані і спрямовані на один кінцевий результат – це ефективне забезпечення бойових підрозділів власними наявними ресурсами, пошук цих ресурсів і їх ефективне використання. Те, що ми цю кінцеву ціль вже розбили на якісь етапи, якісь там лекції, практичні, якісь інші прогалини, які в людей є в законодавстві, в оборонному, в цивільному, ми їх намагаємося заповнити. Трохи багато всього. Та ні, все супер. Навіть я, вроді, як той, хто працював в системі довготривалий час теж, а зараз це дивлюсь як зі сторони на все це і розумію, що да, що людський фактор це ключове, воно да, це поки не будуть люди ефективно працювати, воно ти їх можеш вчити, можеш не вчити. Але я прям дуже радий, що ви сьогодні до нас прийшли, що ми поговорили про цю тему. 5-й набір. Очікування 2026 рік. Очікування. Ну, по-перше, цей набір для нас новий в тому плані, що ми працювали раніше тільки Збройними силами. Зараз, але ми, мовно, дивились тільки отак, а зараз будемо дивитися на 180 градусів, і це добре, тому що ми вже побачили багато таких речей, які є в інших силах оборони, і які ефективно працюють з 2020 року, але цього немає в Збройних силах. Наприклад, вертикаль управління закупівель, коли є якийсь відділ, підрозділ в керівному органі, і який, наприклад, дає роз'яснення підрозділам донизу. От зміни законодавства – це там кожних 3 місяці. І дуже багато закупівельників, вони просто зупиняються. Ну, типу, вони не знають, що робити, і в них там 2 тижні пробуксовують, поки вони розберуться закупівлі. Це раз. Друге, можливість кар'єрного зростання. В Збройних силах України навіть серед тих посад, які були введені, максимально до чого ти можеш дослужитись, це до звання капітан. Коли ти дослужуєшся до звання капітан, або якщо ти вже був на службі, тебе призначили на цю посаду, ти в званні капітан, ти далі, ну, умовно, не ростеш. Відповідно, тобі нема сенсу залишатися в військовій частині на цій позиції з цим окладом, якщо ти можеш перевестись кудись і там стати майором, підполковником і так далі. От в інших силах оборони закупівельники в військових частинах – це майор-підполковник звання. І це вище військове звання, як там? Вище офіцерське, так, вище офіцерське звання. І, ну, якби є мотивація, типу, майор, підполковник, вийти на пенсію, це там, чи там служити, це мотивація. Коли капітан, ну, ти дослужуєшся трошки, от ми теж з цим стикнулися в проєкті 100, що частина наших випускників, набувши знань, досвіду, відсутність кар'єрного зростання, призвела до того, що вони просто переводяться на інші посади, де вони можуть далі рости і по грошовому забезпеченню, і по званнях. Тут по-іншому все в силах оборони влаштовано. Ти можеш переводитись в вищі органи управління і займатися вже не закупівлями на рівні військової частини, а централізованими закупівлями або акумулюванням потреби, і там ще вище звання, ще вищі військові зарплати і оклади. Тобто, ну, продумано років на 10, як це може бути організовано. В Збройних силах не так. По кількості посад в інших силах оборони гарно організовано, в Збройних силах менше третини. Інші на волонтерських засадах, це не на волонтерських засадах, а по залишковому принципу. Спочатку основні обов'язки, потім це. 5-й набір. Чого ми очікуємо?
По п'ятому набору ми хочемо дуже ґрунтовно вивчити, як це буде відбуватися взагалі, як відбуваються закупівлі в інших силах оборони, тому що поки що ми знову ж таки глянули тільки поверхнево. В процесі цих 4-5 місяців, я думаю, що ми копнемо глибше. Ми хочемо ті стандарти, які в нас вже є. Тобто в ЗСУ не все так погано. У нас вже є якби певні стандарти напрацьовані, і ми готові перенести на інші сили оборони, теж ділитися досвідом, якщо воно, звичайно, буде сприйнято. Але по інших силах оборони ми так само бачимо, що там є дуже багато людей з досвідом. Є посади, є нормальні умови, і там є дуже багато людей з досвідом. Чого не можу сказати про Збройні сили, там, ну я не знаю, думаю, менше 20% є таких людей, які мають прям великий досвід в закупівлях і які далі продовжують цим займатися. Наша амбітна ціль – це 150 військових частин, аби успішно завершили наш проект за 4 місяці, плюс після цього ще 150 частин. Тобто це план на рік, це 300 військових частин загалом сил оборони, яких ми хочемо навчити. Ми дуже сильно збільшили команду вдвічі, і більша половина команди – це закупівельники. Якраз ті, кого ми вчимо, ментори. Це ментори цивільні, які мали там великий досвід в закупівлях, але зараз ми їх трошки переорієнтовуємо на оборонні закупівлі, тому що військових закупівельників, на жаль, з таким досвідом їх просто на ринку нема. І тому ми повинні брати цивільних, переучувати, і знайти класних цивільних закупівельників – це теж виклик, тому що де їх цінують, вони не особливо. Не те, що не відпустять, це цивільні, це інша історія. Але вони не хочуть йти. Для чого щось змінювати, якщо ти і так в хороших умовах працюєш. Тому це прям виклик для нас. І ми стартуємо 1 квітня, 2 квітня в нас перша лекція. Формуємо групи зараз. Дуже різні роди військ, дуже різна категорія людей і різний насправді досвід. Тому наша наразі ціль – це успішно завершити цей проект, його не завалити, бо ми думали, що підготовчий етап це буде дуже легко, але вийшов, що наш підготовчий етап ще складніший, ніж коли ми його реалізовуємо. По набору людей, по організації програм, по навчальних програмах, по передачі досвіду. Це реально складно, і коли в тебе ще є обмежений час. У нас було тільки 2 місяці між закінченням 4-го проєкту, стартом 5-го проєкту. І комунікація, це прям непроста задача, як виявилось. Але я дуже сподіваюся, що якщо ми стартанемо, то буде, можливо, трохи легше. Плюс ми плануємо оновити наш онлайн-курс на Прометеусі. Плюс ми плануємо запустити новий онлайн-курс, більш професійний для оборонних закупівельників. Плюс ми плануємо запустити навчання в університетах, не тільки в університеті оборони, а там в Держприкордонслужби, МВС, інших університетах, теж по закупівлях. І я думаю, що я точно щось забув, що ми ще плануємо зробити, але воно в нас є в календарному графіку, так щоб ніхто не забув. Плани прям дивіться, плани прям дуже детально розписані, тобто це задачі і календарний графік, коли ми в межах року це робимо. І ми це зробили прям в себе, і навіть хто це робить, і хто залучає людей до цієї роботи. Тобто ми це пропрацювали максимально детально. Це не буде, що ми зустрінемося на нараді і вирішимо, а давайте ми ще це зробимо. З рекрутинговими центрами не співпрацюєте, не думали? Дивіться, ми працювали з LobbyX, ми працюємо з Київською школою економіки, ми працюємо з Work.ua. Ми закидуємо, нам не принципово, звідки людина про нас дізнається. Важливо, щоб людина прийшла цю співбесіду з нами. Ми розуміли, що людина, перше, кваліфікована, по-друге, мотивована, і по-третє, вона може виділяти ту кількість часу, яку ми хочемо. Якщо це ментор, це, слава Богу, не 100% завантаження, але в нас є провідні ментори, які координують роботу звичайних менторів, це 100%. Тобто це... Ні, я маю на увазі, закупівельники саме військові частини. Не думали про колаборації з рекрутингом? Дивіться, давайте теж поясню. Військові частини без закупівельників вже якби не існують. Просто є якісь військові частини, де ці закупівельники потужні, класно працюють. Є, де вони без досвіду і вони там трошки гірше працюють. Але в нас вже немає військових частин, так як це було в 22-му році, що там по закупівлях просто нікого. Такої ситуації нема.
Якщо є цивільні з досвідом закупівель і вони хочуть мобілізуватись в військову частину, звичайно, пишіть, підкажемо, порадимо, запитаємо, куди треба цього закупівельника, але ви теж мусите розуміти, що це співбесіда, це зустріч, бо ніхто просто так взяти людей, бо ти там в тебе гарна борода, точно не візьме. Тут точно потрібні скіли, і це велика різниця між цивільними і оборонними. Всі цивільні, які займалися в цивільному секторі закупівлями і займаються оборонними, кажуть, ну, та роботи так якби на порядок більше. І дуже там внутрішня специфіка є дуже велика в військових частинах, саме в проведенні оборонних закупівель. Так, ну і наостанок. Люблю запитувати це питання до всіх, хто створює проекти, які реально змінюють життя українців. Ви точно змінюєте життя українців. Дякую, що ви робите свою роботу. Коли ви почали цей проект, от такий от точечний момент, що от, да, і от робимо правильно. От, можливо, це була якась маленька деталь, але от ви точно розуміли, що ви от такий яскравий спогад проекту. Це кілька деталей було. Ну, перше, те, що я зрозумів, що я роблю щось правильне, це коли в себе в військовій частині я ще не було проекту, але я займався закупівлями. І тут командир мене не помічав, а тут раптом командир почав мене до себе кликати. І почав вести такий діалог, там говорити, що типу, ну ти бачиш, що в нас як ми розцвіли, у нас там робиться, тут ми купуємо, це ми закриваємо. Типу, ніхто з наших підрозділів не приїжджає, тут не лежить на сходах і не каже, що ми там не маємо, ми голі босі, немає, нічим не забезпечені. Їсти нема що. Ну, типу, в нас воно все працює. Це був для мене перший дзвіночок. І найбільше це коли кінцева людина, те, кому ти щось купуєш, вона приходить до тебе і каже: от ви прочитали мої думки, або от те, що я хотів, от це воно і приїхало. Або нічого не кажуть. Але коли нічого не кажуть, я це завжди сприймав як, типу, Як що добре, все окей. все окей. Тому що якщо приходять і скандалять, це значить десь щось ти зробив не так. І це був перший дзвінок. Другий дзвінок, коли ми вже зробили оцей пілотний проєкт, і я теж побачив, що там з 5 підрозділів насправді 2 відвалилось, тому що один не особливо хотів щось робити, і інший підрозділ, пілотний чоловік, коли зрозумів, скільки там всього треба робити, він каже, ні, в мене там є підстави, я демобілізуюсь. І він реально демобілізувався. А 3 інші підрозділи, зокрема, одна дуже велика бригада ДШВ, яка вже зараз стала корпусом, вони прям зрозуміли, де в них були нюанси. Вони це виправили. Ми допомагали їм пройти один з моніторингів ДСУ, і вони пройшли його без порушень. Потім, коли запустився проект 100, ми кожного місяця ми робимо опитування анонімне від наших учасників про те, як реалізовується проект. Чи вчасно їм надали відповіді, чи задоволені вони лекціями, практичними, ментором, іншими лекціями, зовнішніми, іншими складовими курсу. І не було негативних відгуків. От від слова зовсім. Тобто, їх взагалі в межах цього першого набору не було взагалі. І люди писали, найкраще, що зі мною було в Збройних силах, це проект 100. І ти думаєш, так. У мене, до речі, не ефект, а таке відчуття самозванця воно деколи з'являється, бо ти просто кожен день, зранку до вечора, робиш якусь роботу. І воно за довгий період часу дає свій результат, і люди тобі дякують. Ти думаєш, та я ж просто роблю свою роботу. Я не роблю нічого надзвичайного. Але якісно. Так більшість людей робить якісно свою роботу. Ті, що літають на дронах, теж роблять якісно свою роботу і роблять русоріс на лінії бойового зіткнення. І для тебе це не є щось надзвичайне. Але люди зовні це оцінюють як, круто, ви молодці. І оцих багато позитивних коментарів по проекту, багато позитивних відгуків, багато випадків, коли ми зустрічалися з командирами, той ж саме історія з лінією дронів, коли ми долучилися до створення чогось великого, чогось більшого, коли ми помогли подолати якісь проблеми, якісь внутрішні конфлікти. Ми, до речі, з цим теж працювали, бо ментор в проєкті 100 – це ще й психолог. І інколи треба просто вислухати уповноважену особу в п'ятницю після 6-ї, тому що в нього був не просто важкий тиждень, в нього був важкий рік. Йому треба комусь виговоритись, з кимось порадитись і почути якусь добре слово, добру пораду. І ми це теж робимо.
і теж даємо конструктивні поради і робимо якісь конструктивні зустрічі навіть з командою цієї уповноваженої особи. І от в сукупності це вже дало результат. Але це були такі, знаєте, підсніжники. Типу, що воно там над землею піднялося кілька сантиметрів, ти це побачив і думаєш, о, класно. Дуже вагомі для мене результати були, це коли Міністерство оборони в 2025 році почало виділяти дуже великі кожного місяця по кілька мільярдів гривень, тому що це вже свідчило про спроможність. Коли ти ці кошти виділяєш, ти очікуєш, що ці кошти з того боку будуть усвоєні. І про ведення посад уповноважених осіб, тобто було розуміння на рівні Міністерства оборони і Генерального штабу, що ці посади потрібно вводити. Як там деталі, як воно зараз, чому воно не рухається, в чому проблема, чи на якому рівні воно забуксувало, це вже інше питання. Але сам факт, що це було прийнято і це пішло в роботу, це був оце такий, який вже дзвін в церкві великий, який дзвонить і каже, те, що ви робите, ви на правильному шляху. І зараз в цьому поточному році ми бачимо, що фінансування децентру, воно буде далі збільшуватися. І проблема не в тому, що централізовані закупівлі не можуть справитися, чи там щось бракує. Є просто така номенклатура товарів, робіт і послуг, які ти, крім децентралізованих закупівель, не купиш. Запасні частини до зоопарку транспортних засобів. В тебе 600 машин, пікапів різних Років, модифікацій. Абсолютно, так. І, типу, як АОС тобі купить ці запчастини? Він тобі, коли купить, то цей пікап вже згниє. Це недоречно. Плюс військові частини закуповуються дуже важливо, що військові частини закуповують інновації. Тобто ти, як виробник інновацій, ще досі законодавство тобі дозволяє прийти в військову частину і продати свій товар військовій частині, а вона фактично може купити все. Звичайно, що є там нюанси з погодженням, і килими, і музичні інструменти, якби будуть питання, чому ти це купуєш. Але коли це якісь інновації в сфері розробок дронів, ребів, наземних роботизованих комплексів чи якихось інших засобів специфічних, то військова частина може це купити, це може відтестувати, і потім цей товар, розуміючи, що на нього є великий запит, він кодифікується і він потім заходить на централізовані вже закупівлі. Плюс у нас є така система Дельта, яка показує рейтинг ефективних засобів ураження. І коли ми бачимо майже в топі рейтингу якийсь ноунейм виробник, який навіть не кодифікований, я приблизно кажу, то це якби дзвіночок і до централізованої закупівельної організації. І для цього виробника, що йому треба кодифікуватися і виходити якби на більші масштаби. І для військової частини це не дзвіночок, просто молодці, що ви це купуєте. Так. Тому ще одне про ринок. Про ринок хочу вам важливе додати. Двигун прогресу. Децентр – це двигун прогресу виходить такий потихеньку. Мені виглядає, що взагалі у цього ринку дронів, який в нас є зараз, через те, що був простий механізм взяти, зробити в гаражі і продати військовій частині, в гаражі, відверто, 22-23 рік це були гаражі. Я зараз знаю одного виробника, який робить зв'язок для дронів. Він не продавав напряму військовим частинам, але він продавав виробникам дронів, які часто і в гаражі працювали. І зараз я думаю, що це вже, не буду теж цифри називати, але я думаю, що це в гривнях це мільярдний бізнес. А в 22-му році це, щось робили хлопці. Так, щось хлопці робили. Але правильно побудована структура. І це вже такий мільярдний бізнес, який має контракти міжнародні на закупівлю своєї продукції, міжнародні оборонні контракти на закупівлю своєї продукції. Тому, якщо б не було децентру, і це швидко не можна було тестити тим іншим виробникам, які ці дрони робили і військові частини продавали. Ви згадайте 23-й рік, коли на FPV-дрони казали, що це весільні, на Мавіки і на FPV-дрони, що це весільні дрони. Зараз, у нас окремий рід сил. Тепер вже це нікому не смішно. Тепер весь світ хоче наші дрони. Але мали скластися певні обставини. І є ситуації, коли держава не мала втручатися в природні процеси, які виникали в військових частинах в 22-23 році, для того, щоб в 25-му році вона сміло могла виділити величезну купу грошей на військові частини, і вони самостійно, як самостійні організми, могли їх освоїти і там
доростити собі ще кілька підрозділів додаткових, які виконують ті задачі, які держава від них очікує. Дуже цікава вийшла в нас розмова. Насправді час дуже швидко пролетів. Мені коли казали, що а про що ви будете говорити там більше 20 хвилин. Я думаю, ні, ми ще не зустрілися. А я точно знав, що треба 2 години бронювати для цього подкасту. Я дуже захоплююсь. Ми з задоволенням слідкуємо за результатами проєкту 100 у фонді. Я дуже вдячний вам і всій команді проєкту 100 за те, що ви робите. Точно знаю, що ще буде не один рік подальшої співпраці, слава Богу. Краще би останній, от Ні, відверто, ні, краще би дивіться, останній. краще би останній війни, але не останній співпраці. Я велике вам дякую, пане Олег. Це був подкаст Фонду підтримки реформ в Україні. З нами був Олег Блінов, керівник проєкту 100. Далі буде.